Торік, по завершенні опалювального сезону 2015-16 років, газо- і теплопостачальники повернули державі десятки мільйонів гривень переплат за пільги та субсидії. Фактично, держава заплатила за більший обсяг енергоносіїв, ніж споживачі реально використали. Тож до початку сезону 2016-17 років Кабмін зменшив соціальні нормативи, виходячи з яких і розраховується кількість гігакалорій, кубометрів газу чи кіловат-годин, котрі споживачеві допоможе оплатити держава. А в лютому цього року змін зазнали нормативи на наступний осінньо-зимовий період. Їх зменшили ще раз. Урядовці встановили, що на обігрів одного квадратного метра житла достатньо буде 5 кубів газу замість 5,5. Це начебто і не критично, якби не коефіцієнти для одно-двоповерхових будівель, тобто приватного сектору. Для однієї людини, якщо норма споживання газу на опалення, була 196,5 метри кубічні в місяць для пільги, да, то вона зменшилась в місяць до 178,5, тобто на 18 кубів зменшення в місяць. Для субсидій із 304 304 метри кубічних, майже 305 метри кубічних, до 277. А от жителям багатоповерхівок, які мають автономне газове опалення, пощастило. Їх коригуючий коефіцієнт зменшився. То тут навпаки. Для пільги 114 кубів збільшено до 130, а для субсидій 177 метрів кубічних до 201 метрів кубічних. Тобто для індивідуального будинку зменшення, для багатоповерхових будинків збільшення. Схожа картина чекає і на тих, хто використовує електроенергію для обігріву помешкання. Соцнорматив було зменшено з 65 кВт-годин на метр квадратний до 51. Таким чином, в приватному секторі об'єм пільгово-субсидійних кВт зменшиться на 500-700, а в багатоповерхівках всього на 26-40. А от тепловики кажуть, що для їх споживачів навряд чи щось зміниться. По-перше, дія постанови поширюється лише на будинки з приладами обліку, а по-друге… На мій взгляд, таке поніження норм абсолютно не приведе ні к яким негативним наслідкам для людей, які отримують субсидію. Показує предыдущий отопительний сезон і цей отопительний сезон, населення, яке користується приборами учету, воно не вибирає свої нормативні гігакалорії, і тому, як правило, ця сума субсидій у них є переплаченою. Яку, звичайно ж, доведеться повертати в бюджет. А при зменшенні норми переплати будуть або мінімальними, або й взагалі не з'являтимуться. Як пояснюють надавачі послуг, приблизно порахувати, за яку частку енергоносія субсидією чи пільгою платитиме держава, можна за допомогою нескладної формули. Спочатку визначаємо площу. Для субсидії 13,65 метри квадратних на людину, додати 35,22 метри на родину. Для пільги 21 квадрат на людину плюс 10,5 метрів на родину. Отриману суму необхідно помножити на норматив та відповідний коефіцієнт, вказаний у 51-й постанові Кабміну від 6 лютого цього року. На сьогодні вони на прийом приходять, як правило, тільки люди похилого віку. Їх недостатньо газу для норм, для того, щоб використати і нагріти своє приміщення. І особливо це стосується тих, хто має енергоємні опалювальні прилади зразку початку 90-х років і старіші. Тож, щоб вкластися в рамки субсидійної економії, можливо, доведеться викласти кругленьку суму на оновлення опалювальної техніки.